Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. В зоні проведення операції об'єднаних сил внаслідок серцевого нападу помер старшина Петро Семенюк, 1974 року народження. Він народився у селі Досін Славутського району. Про це каже член Славутського міськрайонного об'єднання учасників бойових дій в зоні проведення АТО Ігор Храплюк. За його словами, у неділю 1 грудня об 11:00 відбудеться заупокійна панахида у Славуті. Прощатися із загиблим можна о 12:00 в міському палаці культури. Поховають Петра Семенка у Славуті на новому кладовищі. Цьогоріч Хмельницький стане першим містом в Україні, де відкриють новорічну ялинку. У середмісті Хмельницького тривають завершальні роботи з облаштування різдвяного ярмарку. Про це каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Як готують місто до новорічних свят, бачила наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. Головну ялинку встановлюють біля кінотеатру Шевченка. Там ж і облаштовують різдвяний ярмарок, розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Тривають останні приготування до відкриття різдвяного ярмарку, і ми вже вдруге, вперше в Україні стартуємо, скажімо, в таку символічну дату, початок зими, 1 грудня. На вулиці Проскурівській встановлюють додаткову ілюмінацію. На неї з міського бюджету було виділено більше 200 тисяч гривень. Сама ялинка також буде прикрашена кульками. Ми засвітимо вогні головної ялинки і усю вулицю Проскурівську, на якій з'явиться додаткова ілюмінація. Силами комунальних підприємств «Міст світло» та «Зелене господарство» закуплено додаткові світлодіодні фотозони, які будуть розташовані на вулиці Проскурівській, в парку Шевченка. Відновлені ці фотозони і фігури світлодіодні, які були закуплені минулого року. Також ілюмінація ялинки – буде працювати інша програма, тобто там є біля 70 програм, кожного року ми змінюємо. Засяє головна ялинка 1 грудня о 19:00. Для хмельничан та гостей міста влаштовують зимове шоу «Зірки запалюють ялинку» біля кінотеатру Шевченка. На відкритті різдвяного ярмарку виступатимуть «Моторола», «Станза», «Зворотня дія», «Грейс», «Марина Круть». Родзинкою зимового шоу стане виконання фінальної пісні «Усіма зірками», яка написана спеціально для різдвяного ярмарку, додає Артем Ромасюков. Перше, саме на відкриття різдвяного ярмарку і засвідчення вогнів головної ялинки ми збираємо усіх хмельницьких музикантів на одній сцені в такому великому святковому концерті. Родзинкою, мабуть, цього ярмарку і, зокрема, відкриття стане те, що фінальною піснею буде новостворена, написана пісня саме для різдвяного ярмарку хмельницькими музикантами. Організатори впродовж різдвяного ярмарку планують презентувати шоу-програми, оригінальні фотозони та сюрпризи, говорить Артем Ромасюков. Триватиме різдвяний ярмарок у Хмельницькому до 19 січня. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Завтра о 19:00 відбудеться відкриття різдвяного ярмарку біля кінотеатру Шевченка, що у середмісті Хмельницького. 150 учасників з Хмельницького та України беруть участь у четвертих змаганнях за Кубок Хмельницької області з бойового гопака, які стартували сьогодні в обласному центрі. Про це розповів голова Хмельницької обласної федерації бойового гопака Олег Геделевич. Як відбувалися змагання, бачила Леся Боровець. На змагання з бойового гопака приїхала Діана Андрухова з Вінниці. Дівчина третій рік займається бойовим гопаком та має перший рівень майстерності – жовтяк. У її арсеналі 12 медалей та грамот зі змагань місцевого та всеукраїнського рівня. Дівчина каже, має підтримку друзів. Підтримують, кажуть, що, ну, що я на правильному шляху. Їздять, бувало, зі мною на змагання, теж підтримують, ну, добре ставляться. Перший рік було важко, непривично було, ну, багато кого не знала, а тепер вже здружилися всі. Саме перша моя зараз мета – це стати соколом, дійти до рівня майстерності «Сокол». Четвертий рік займається бойовим гопаком Матвій Миколайчук з Нетішина. Каже, якось побачив показові виступи гопаківців та вирішив спробувати власні сили. У свої 8 років він встиг побувати на різних змаганнях. Я вже 24 рази на змаганнях. А як? Де ти був? У Львові був, в Нетішині у нас були відбіркові, на чемпіонаті України був. Франції в нас ще були хлопці, показали. У нас багато кубків є. Я зараз жовтяк, але якщо я сьогодні здам одну там, то
я буду сокелом на другій майстерності. Восьмирічний Мирослав Юрчук прийшов на свої перші змагання з хрещеними батьками. Каже, займатися почав минулого року. Перший раз я беру участь у змаганнях. Тато сказав, що тут все розминається, ноги, руки, тіло, і він мене записав. У змаганнях, окрім хмельничан, беруть участь команди з Нетішина, Рівного, Одеси, Вінниці та Чернівців, каже голова Хмельницької обласної федерації бойового гопака Олег Гаделевич. Додає, усі учасники мають високу підготовку. Змагання відбувається з 4 дисциплін – однотан, танцвобій, забава та берня. Вік учасників, починаючи від 6 років і до 40. Переможці оцінюються по вікових, вагових категоріях і так само буде командний залік. Переможці, які займуть перше, друге, третє місце, матимуть змогу поїхати на чемпіонат України. Оголошення та нагородження переможців відбудеться у неділю, 1 грудня. Леся Борвець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 4 баскетбольні команди взяли участь у другому відкритому всеукраїнському турнірі пам'яті тренера Андрія Дегтяренка у Хмельницькому. За словами тренера Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Сергія Тимчука, на турнірі серед дівчат 2006 року народження завітали команди з Кам'янця-Подільського, Тернополя, Нововолинська та Хмельницького. На турнірі побувала наша знімальна група. З Нововолинська приїхала на турнір з баскетболу Юліана Горпиніч. Каже, грою команди задоволена та сподівається, що здобудуть перемогу. Була перша гра, виграли з рахунком 82-28. Є шанси дуже великі, будемо надіятися, що будуть. Ми багато де були, ми мали друге місце минулому році по Україні. Нас вітав мер міста нашого. Тренер Нововолинської команди з баскетболу Ганна Макарчук каже, у Хмельницькому на змаганнях вперше. Додає, про всеукраїнський турнір пам'яті Андрія Дегтяренка з баскетболу дізналася у соцмережах та подала заявку на участь. Дівчатка 2006 року, вони беруть участь в чемпіонаті України. Позатому році були треті, в тому році були срібні призери України. Баскетбол в Нововолинську взагалі давно так якби популярний, розвивається, а команда наша вже роки три, і взагалі всі команди в Нововолинську, у нас така стала традиція, називається «Ведмеді». 4 роки грає у баскетбол хмельничанка Марія Шелестюк. Команди суперників вважає достойними. Каже, для перемоги потрібно вірити у себе. Ми з ними вже грали, але все одно є з чим поборотися. Все круто, класно, мені подобається займатися баскетболом. Хочу займатися подалі і досягати всіх своїх висот в баскетболі. Минулоріч перемогу у турніри вибороли хмельничани, каже тренер Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Сергій Тимчук. У нас перехідний кубок, який залишається завжди в НВК-2, де працював Андрій Володимирович. В цьому році так само буде перехідний кубок і будуть команди нагороджені окремими кубками та окремими медалями і грамотами. Ігри ми робимо за коловою системою, в 2 дні кожна команда зіграє між собою. По кількості перемог визначиться переможець. Турнір триватиме 2 дні. Результати змагань та нагородження команд кубками відбудеться у неділю 1 грудня. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.